Я бачив дивний сон. Немов переді мною безмежна та пуста і дика площина. І я прикований ланцем залізним стою під височезною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. І руки кожному в ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолуся схилили, потягне всіх один страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос нам згори, як грім гримить. Лупайте цю скалу, ніхай ні жар, ні холод не спинить нас, бо нам призначено скалу сестю розбити. І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів об камінь загуло. Раз по раз ми з силою розпуки все гримали о кам'яне чоло. І п'ять за п'яттю ми місце здобували, хоч не одного там калічі витіскали, ми далі йшли, ніщо не стримувало нас.